Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. У нас проблема зі спілкуванням президента Зеленського і МВФ. Це як мінімум можна було побачити з результатів переговорів Зеленського з головою МВФ Кристаліною Георгіївою. Тоді обидва учасники розмови випустили діаметрально протилежні звіти про цю розмову. Вперше в історії людства я вирішив викласти вимоги МВФ в зрозумілому для Зеленського вигляді. Переклад і тлумачення для президентів-чайників, так би мовити. Для чого я провів теоретичну підготовку. Я не полінувався подивитися уривок з серіалу «Слуга народу», де президент Голобородько зустрічається з представниками МВФ. Це дуже хороший момент. Там представник МВФ прямим текстом каже Голобородьку, що треба розмістити у нас в країні ядрені відходи, почати видобуток сланцевого газу, скоротити сільське господарство на 50%, а вирощування конкретно пшениці – на 70%. Цікаво, чому пшениці так не пощастило? І за виконання всіх цих умов представник МВФ пропонує нашому президентові відкат від траншу. Ага. Цюсь ксинту сняв наш півшостий президент. Проблема Зеленського-Голобородька виявилася в тому, що МВФ нічого такого не просить і ніколи не просив. Але це півбіди. Проблемою для Зеленського і всіх людей навколо виявилося те, що МВФ говорить дипломатичною мовою, стандартними формулюваннями, які передбачають, що їх співрозмовники знають, що за ними стоїть. І взагалі люди з високим рівнем абстракції. Отож, в ОПІ зрозуміти не можуть, що МВФ від них хочуть, і не можуть зрозуміти, така де відкат. Ми постійно чуємо в контексті МВФ про структурні маяки, незалежність НБУ, антикорупційну політику, судову реформу, посилення корпоративної реформи, prior actions і таке інше. А хіба Офіс президента Зеленського і сам президент розуміє, що означають ці слова? Ні, не розуміють. Їх рівень – це відкати за транш і повторення медведчуківських страшилок про сланцевий газ. Американці, які вийшли на перше місце в світі по видобутку сланцевого газу, то й не в курсі, що сланці доб'ють американських фермерів-колгоспників. Тому я вирішив зробити розшифровку вимог МВФ на зрозумілий Офісу президента мову. Тому що МВФ не може і не говорить прямо. Ну, а я можу. Хто мені заборонить? Отже, поїхали. Prior actions – це те, що треба виконати до того, як МВФ виділить гроші або зробить перегляд програми, якщо ви пролюбили всі терміни за старою програмою. Якщо вам потрібне рев'ю, тобто перегляд програми, то МВФ видає prior за запитом. Це ніби як вхідний квіток. Prior actions ви показуєте нормальним людям, що ви теж нормальний. Чистите зуби вранці і вмієте користуватися туалетним папером. Ось коли хтось куткудахкає «Ми все виконали, дайте бабки або надішліть місію до Нового року», МВФ дипломатично відповідає не «Так ти ж вхезався, який транш» і не «Ну ти балабол-витівник», а prior action гарантують, що програма матиме необхідну основу для успіху. Структурні маяки – це не кількісні заходи, які мають критичне значення для реалізації програми. Є, по суті, маркерами на конкретну дату. Це свого роду чек-лист перед наступним траншем, наприклад, як список перед організацією дня народження, типу там «шинок замову», «гостей покликав», «вбрався красиво» і таке інше. Якщо ти замовив шинок, але друзів забув покликати, то не можна сказати, що програма дня народження виконана на 50%, тобто майже повністю, і значить давайте святкувати. Як і не можна сказати, що маяк виконаний, якщо ти покликав друзів за 5 хвилин до початку дня народження. Так це не працює. Якщо в процесі виконання цих заходів ви встигли накосорезати ще десь і зламати раніше виконане, воно буде додано до списку prior actions для рев'ю. І виконання маяків недостатньо. Відмазки, що це не ви зробили, не канають. Всім чхати. Антикорупційна реформа. Заступник голови ОП Татаров іде лісом або полем. На посаді можете залишити, залежить лише від вас. Але всі його побажання можете згорнути в трубочку і засунути собі в Мінфін. На главу САП повинна вибратися нормальна людина, а ваша вхезена комісія повинна піти полями. І відваліть від Ситника, синхронізуйте законодавство з Конституцією, як хочете. НАБУ має продовжувати роботу, а на чолі САП повинна виявитися незалежна від вас, Татарова, Авакова, Портнова, Коломойського чи ще когось людина. Аналогічно з НАЗК.
Не треба говорити, що КСУВМ не підконтрольний, в ці казки ніхто не вірить, а дзвінки з суддям з ОП відслідковуються. Смирнову взагалі привіт, але він буде в окремому пункті. Незаконне збагачення повинно бути незаконним, а не як у вас. Так, і для суддів теж. Чули, що у вас серед суддів теж корупція пашить, якщо не сказати жорсткіше. Незалежність НБУ. Глава НБУ Шевченко йде полями. Цей корупціонер прямо з посади нехай йде лісочком, а потім полями. Нагадуємо, що претензії до незалежності НБУ з'явилися в момент, коли ви політично видавили Смолія та призначили Шевченко, а не коли Шевченко почав повноваження захоплювати в НБУ. Ніякі ваші офігенні ідеї, як прикрити узурпацію НБУ Кирилом Євгеновичем і руйнування реформи НБУ, не спрацюють. Ні, генеральні департаменти не прокатять. У вас ще директори минулих гендепів не відсиділи свої терміни. Таке діє тільки на дуже вразливих людей на кшталт Тимофія Милованова. НБУ, згідно з реформою, повинен бути колегіальним органом, де глава перший серед рівних, а не рішала схематозів в одну особу цар і бог. Якщо Шевченко не вміє в колегіальність, а вміє в оточення себе штатом з лизунів нижніх точок спини, то нехай йде полем. Новий глава НБУ повинен бути дійсно незалежним, як САПом, а не як минулого разу. Друкувати бабки методом рефінансу від ОВДП теж не можна. І глава НБУ, який на таке погодився, апріорі не може вважатися незалежним. Судова реформа. Заступник голови ОП Смірнов іде полем. Теж краще б із посади. І разом з Вовком. І Тупицький. Не треба нам говорити, що суди незалежні. Ми бачили, як ви диригували рішеннями судів в чутливих для вас питаннях. Та й самі судді бігають до нас скаржитися на політичний тиск з ОП для винесення певних рішень. Як на Єрмаку потрібних, так Шеферу. Ми бачили, як ви за змовою з ГСУ намагалися у союзі з Коломойським і Медведчуком зносити Ситника і взагалі всі антикорупційні реформи. Ми бачили, як ви прикрили Вовка. Тому слухайте, Смирнов йде полем, бажано там лишається. ВРП, Вища рада правосуддя, в поточному складі йде полем. Нові органи суддівського самоврядування повинні збиратися без старих корупційних суддів, без афілійованих з вами вижимок з макухи під контролем міжнародників. Так. Обов'язково під контролем міжнародників, тому що вам з Вовком віри немає. Правила ваші для контролю над Верховною кваліфікаційною комісією суддів Вовком йдуть полем. Тільки так, нехай і не відразу. Корпоративна реформа. Глава ОП Єрмак йде полем. Ми раді, що Єрмак відвалив від Нафтогазу. Тепер нехай відвалить від Енергоатому і Укренерго, і від держбанків теж, разом з Шевченком. Якщо ви думаєте, що ніхто не зрозумів, що ваші ковідні обмеження на виплати топ-менеджерам держпідприємств у розмірі 47 тисяч гривень були спробою дресурувати членів незалежних набрад і голів держкорпорацій держбанків, то розчаруємо вас. Всі все зрозуміли. Тому і вимагали скасувати ці дурні обмеження в Prior Actions. Ще раз. Пиляти з держпідприємств вищому керівництву країни – погано, недобре, не можна. Проблема навіть не в тому, що ви гроші крадете. Проблема в тому, що призначена вами цивіль неефективно управляє держактивами на користь олігархів, що серйозно впливає на стабільність країни в цілому і дозволяє потім олігархам з телевізора обнуляти ваші ж рейтинги і дурити ваш же народ. Реформа податкової та митниці. Ні. Те, що ви там робите, не називається реформою. Як і з НБУ. Якщо ви хочете і далі займатися там корупцією і красти вагонними нормами, то ніякі рюшечки не зможуть прикрити сумний факт крадіжки. Те, що написано в маяках, треба виконувати. І виконувати у строк. Перестановка ліжок в цьому борделі не рахується реформою. Там є покроковий план взагалі для бубілів. Ноги в руки і пішли. Реформа СБУ. Баканов. Іде полем. Бажано прямо з посади з усіма своїми призначенцями і геніальними ідеями по доїнню бізнесу. Всім зрозуміло, що справжній керівник Баканова сидить навіть не в ОП, а в Міленіумі. Так що давайте без станців. Просто, відразу і рішуче. Служба повинна ловити шпигунів, росіян і кріпити проросійських політиків, а не доїти бізнес в кишеню Баканова і олігархів. Аудит антиковідного фонду. Не можна красти, прикриваючись епідемією. Тим більше не можна красти в таких масштабах і забивати на епідемію одночасно. Давайте ви якось апетити зменшите, окей?
Тому що ви спочатку крадете, потім у вас локдауни, а потім бунти. А завдання ніби як вас стабілізувати, так? Приватизація. Існує хтось в світі, крім Наталухи, хто вважає, що не можна займатися приватизацією під час ковіда. Існує хтось в світі, хто вважає, що в 21 столітті соляні шахти – це стратегічні підприємства. Припиніть цю дичину. Якщо основний прибуток науково-дослідних інститутів – це оренда приміщень, то це не науково-дослідні інститути, це контора по здачі приміщень в оренду. Здача приміщень інститутами і землі в оренду академіями не є стратегічною діяльністю. Вартість промпідприємства слабо змінюється при епідемії, втім, які збитки, які воно приносить бюджету. А у вас, кажуть, грошей немає, так? Бюджет. Красти з бюджету не можна. Оплачувати свої виборчі кампанії, до речі, теж. Бюджет повинен бути збалансованим і хоча б теоретично здійсненим. Хоча б теоретично. У такому вигляді він повинен виїжджати з Мінфіну. Далі депутати, звичайно, можуть вносити правки і намагатися трохи напиляти собі в кишеню. Вони обрані народом України, можуть робити, що хочуть, але ви їм передайте, що ми тут теж обрані акціонерами. І грошей не дамо, якщо бюджет не буде вписуватися в параметри. Ми то розуміємо, що ви знову не забудете про себе і про міністра всього, а розтягнете вчителів, лікарів і капіталку, але якщо український народ не проти таких депутатів і влади, це справа українського народу. Ну і там все інше. Тарифи повинні бути ринкові, закупівлі медичні не з запитами від МОЗ і розширені, якщо вже епідемія. Службу фінрозслідувань запиляти і конкурси туди теж треба норм. Бюджетне планування, економіку від силовиків забрати і багато чого ще, про що мені лінь докладно розказувати, бо ролик буде довжиною в доріжки Зеленського, вдихнуті ним за останні роки. Маю велику надію, що подібний список полегшить спілкування між Офісом Президента і Міжнародним валютним фондом. Як ми бачимо, мінімум в частині верстки бюджету виконання вимог МВФ почалося. Тепер подивимося, як депутати проголосують. Їм теж можете кинути цей ролик. Зайвим не буде. Чекаємо нових зустрічей, як міністр Степанов пресухи. Чекаємо місію і транш. Бережіть себе. Підписуйтесь на Пенса. Тисяйте червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, репост, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.